Великдень цьогоріч святкуватиме на карантині. Про це сьогодні говорили на нараді у президента. За словами Зеленського, скупчення людей досі становлять загрозу, тож готуємося до великодніх свят в умовах пандемії. І влада використає досвід минулого року. Крім Великодня, розглянули також питання розробки ліків та вакцин в Україні. Для цього необхідна сучасна лабораторія, і на її створення у держбюджет заклали 100 мільйонів гривень.